Зараз вам покажу, як я подаю подачу з нижчим обертанням. Тримаю ракетку незвичайним хватом. Тримаю таким хватом. Великий палець, вказівний палець, великий ставить сюди, вказівний сюди і середній тут на ручку ракетки. Таким хватом тримаю для того, щоб дати сильніше обертання, тому що тут більше рух кісті можна зробити, ніж при звичайному хваті. Ставлю, як вам сказано, правий назад. Рука перед собою, ніж на ладоні. Відкидую на 15 секунд. Спробувати цю частину ракетки. Знизу, чим менше прокочується, два більше обертань.